Наталія Чікірда долучається до передноворічного костюмованого забігу в Тернополі другий рік поспіль. Оскільки Діди Морозів є достатньо, ми вирішили трошки змінити це, і ми так вирішили в котику. Перед стартом учасники забігу розминаються. О 10-й годині учасники костюмованого забігу стартували поблизу причалу Тернопільського ставу. Першим прибіг тернополянин Андрій Богай. Його час 18 хвилин. Участь у передноворічному забігу бере вперше. Трошки не вистачало конкуренції з боку інших учасників, але нічого. Я показав все, що наразі можу. Траса була трохи людяна, але для всіх учасників траса однакова. Так що я задоволений дуже. Організатор костюмованого забігу – міський центр фізичного здоров'я населення. Директор центру Галина Федорович розповіла, забіги на 5 кілометрів у Тернополі проводять щосуботи. Третій рік поспіль перед Новим роком відбуваються костюмовані забіги. Чим особливий, власне, сьогоднішня субота? Це святковим настроєм, це цікавим костюмованим забігом новорічним. Власне, кожен обирав собі свого героя. І дистанція незмінна 5 кілометрів. Залишається, власне, таким цікавим, яскравим способом, як цей новорічний забіг. Ми популяризуємо спорт, здоровий спосіб життя і активний відпочинок. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини.